Ось так, прямо на даху вже місяць розважає своїх сусідів саксофоніст з Кривого Рогу Олексій Жиронкін. Каже, хотів відволіктися від карантинних буднів та додати позитиву собі і людям. Це наші друзі підкинули ідею, там, Олексій, вийди на крышу, сыграй. Хтось написав, я пам'ятаю. Ми так з супругою переглянулись, думаємо, слушай, класна ідея, давай попробуємо. І на следующий день ми вийшли на крышу, дали тоді 10-15-минутний концерт для наших сусідів. Ідея з концертами була випадковою, але всім сподобалася. А дніпрянам припала до душі музика, яку грає на балконі юна бандуристка Поліна. Через карантин, розповідає дівчина, вона не може відвідувати репетиції свого колективу. Але майстерність треба відточувати, тож вирішила робити це вдома. Собі на користь, людям на радість. Останнє час із-за карантину люди дуже понікші і розстроєні. Просто хотіла подяти настроєння, подарити їм радість. Конечно, было немножко холодно. Ну, коли граєш, руки вони становяться теплі. На житловому масиві «Перемога» музика лунає із вікон. Це грає музикант-любитель Денис. Сидить на підвіконі, перебирає струни гітари і наспівує. Мені просто показалось, що на карантині людям скучно сидіти вдома. Вот. І будні дні слишком однообразні, я вирішив їх скрасити неплохой музыкой. Им было интересно, что же здесь происходит. Некоторые выходили и просто смотрели и слушали, как я играю. Карантин для українців продовжиться ще на 3 тижні, але це не привід засмучуватися чи нудьгувати. Кожен може вигадати, чим зайняти себе чи додати гарного настрою іншим. Кристина Малікова, Ярослав Засоба, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».